Владико і Господи Ісусе Христе, Боже наш, що учням своїм святим, славним і чистим апостолам сказав: «Пророки і праведники, многі бажали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули. Благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Нас же, Господи, удостой святу Євангелію Твою чути і діяти у згоді із нею. Молитвами святих Твоїх. Амінь». З Євангелія від Матея. Сказав Господь: «Не кожний, хто до мене каже: Господи, Господи, війде до Царства Небесного, але той, хто чинить волю Отця мого, що на небі. Багато мені того дня скажуть: Господи, Господи, хіба ми не Твоїм ім'ям пророкували? Хіба не Твоїм ім'ям бісів виганяли? Хіба не Твоїм ім'ям силу чудес чинили?» І тоді я скажу прилюдно у відповідь: «Я не знаю вас ніколи. Відійдіть від мене, ви, що чините беззаконня». Сьогоднішнє Євангеліє від Матея, яке було написано для спільноти перших учнів, які ще розмовляли араматейською мовою, мовою якою також розмовляв наш Спаситель, свого мовою щоденного його життя, тобто до спільноти юдеохристиян, в цих словах євангелист пригадує слова Ісуса Христа і розповідає про спільноту, тобто неначе можемо дізнатися із цих слів про перші духовні гріхи або духовні хвороби спільноти учнів Ісуса. Було чимало тих, які хотіли зайняти перше місце, показуючи самих себе, показуючи свої вміння, свої здатності, замість того, щоб служити. Або, як каже апостол і євангелист Матей, пригадуючи слова Ісуса, забували чинити волю Божу. Тому Ісус, коли говорить про учнів, насамперед називає їх тими, які визнали Небесне Царство, тобто зобов'язалися тут на землі уже причинитися, прикласти усі свої зусилля, щоб це царство, яке проповідує Спаситель, могло мати свій початок. Царство Божої любові, царство учнів, тобто середовище, з якого Господь міг би промовляти до світу. Але в такому середовищі, незважаючи на всі наші досконалості, недосконалості, учні Христа також неодноразово можуть забути про те, хто є той, хто їх покликав. І можуть також переважати їхні амбіції, можуть переважати їхня пиха, гордість. Тому Ісус сьогодні говорить про діла, по яких судимо, діла, які є виконуванням волі Божої, але також каже, що не кожний, хто виконує навіть добрі діла, але в своєму серці має якісь інші думки, інші погляди, не кожний війде до Царства Божого. Тому запрошую неначе не осуджувати зовнішність, але хай кожен з нас оцінить своє серце і подивиться, що є мотивом наших творити чуда, діяти і проголошувати Євангеліє, наша щоденна праця, що є мотивом, чи справді працюємо, бажаючи, щоб Царство Боже було між нами і щоб виконувати волю Божу. Господи Ісусе Христе, навчи нас, споглядаючи Тебе, виконувати волю Божу, волю Отця на щодень. Навчи нас бути не тільки визнавцями, устами Твого Царства, Твоєї сили, але також в нашому серці і нашими вчинками проголошувати, що ми є Твоїми. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.